Мінреінтеграції запустило онлайн-марафон по наповненню Вікіпедії статтями кримсько-татарською мовою. Він розпочався 15 червня і триватиме до 15 липня цього року. Проєкт відбуватиметься в рамках концепції розвитку кримсько-татарської мови у співпраці з громадською організацією Вікімедіа Україна. Організатори запрошують до участі в ньому представників кримсько-татарського народу і знавців мови, особливо тих, хто проживає в окупованому Криму. Марафон відбуватиметься за двома категоріями. 1000 статей, які повинні бути у всіх мовних розділах, 100 статей, пов'язаних з Україною, Кримом, кримсько-татарською культурою, традиціями та історичними персоналіями. У Мінреінтеграції поставили за мету створити нові і поліпшити вже існуючі статті Вікіпедії кримсько-татарською мовою. За 13 років вона перетнула позначку понад 10 тисяч статей, але в мовному розділі є ще багато ключових тем, які не висвітлені. Багато статей про базові поняття відсутні або дуже короткі. Усі учасники марафону можуть поборотися за призи та пам'ятні сувеніри.